останніми даними із зони АТО, ситуація в районі Мар'їнки та Красногорівки стабілізувалася. Напередодні у запеклих боях там загинуло 5 наших вояків і 38 поранені. Також загинули 2 мирних жителів Мар'їнки і ще 5 травмовані. А в Новоайдарському районі Луганщини на дорозі підірвався автомобіль. Загинуло подружжя пенсіонерів. Проте втрати ворога значно більші. У боях під Мар'їнкою знищено майже 80 бойовиків, понад сотня поранених. А в нейтральній зоні й досі ще не прибрані тіла ліквідованих найманців. Також наші знищили з десяток одиниць ворожої бронетехніки. Нагадаю, напередодні на наші позиції під Мар'їнкою, Красногорівкою наступала понад 1000 терористів з танками та важкою зброєю. Крім того, бої були в районі Донецького аеропорту та біля Світлодарська. Вчорашні події різко засудили наші західні партнери. У Держдепартаменті США наголошують, що Росія несе пряму відповідальність за дотримання режиму припинення вогню. Бойовики ретельно готувалися до цієї атаки. Спостерігачі зафіксували пересування військової техніки бойовиків вночі з 2 на 3 червня. Слід наголосити, ніхто з ватажків так званих ДНР та ЛНР не вийшов на зв'язок з спостерігачами ОБСЄ після початку агресивних дій.